театрі, і мені попався друг, принесли мені, кажуть, от сітар, ти на гітарі граєш, давай треба на виставі зіграти. Я почав побрикав, ну, інструмент божественний, це індійський інструмент, якби, я спершу побринькав, ну, в мене технічні якісь навики є, мені щось вийшло, а потім мені треба було на ньому грати, і я мусив зазирнути туди, як, і що там відбувається. І я попав в бездну, це просто, ну, воно дуже пов'язане з театром, як виявилось. І дуже багато мені відкрилося, власне, через таку випадковість. Я ніколи не чекав, я і не знав, ну, я чув таке слово є сітар, бачив малюнки. Якби, але, ну, от те, що я починав, я там говорив, я намагався з джазом. В мене, ну, я не маю освіти і не маю такого, мені складно зі структурами. Я там намагаюсь імпровізувати, щось мені є в тому цінне. І там я дуже багато знайшов в цій індійській музиці відповідей. В них є там частина така, ала, виходить дядько, там, ну, в них музика не така. Ми говоримо зараз про історію більше там європейську, а це теж такий широкий пласт там і культура, я думаю, набагато старша, і, ну, і людей там багато, і часів багато. Ну, дуже глибока і обширна культура, і все це перерахувати неможливо, але виходить дядько просто. І в них це так заведено, в них сприйняття трошки інакше. От ми, як, ми прийшли там, і зараз ми в ситуації в цій, що зараз відбувається дикально, вона є, вона присутня. Ми так сіли, ми кожен виконуємо свою неімпровізаційну функцію. Це не мов, ми тут, ви тут, так. Ми маємо певні структурні зобов'язання. І там вони є, в тому плані, ну, ми приходимо на концерт, там, в філармонію чи будь-куди, ми приходимо. І ми щось чекаємо. Ну, якби, і виходять люди, вони готові, і ми щось хочемо від них дістати. От як казав пан Андрій от, про цей реп, оця... Ой, Боже, чому я завжди... Ми ще чекаємо, коли я буду грати. А я ще відчуваю, що ми ще не можемо. Ще не можемо. А я, звичайно, щось трошки пограю. Напевно, дуже кучеряво говорю. Ні, це нормально, якщо... Це дуже добре, що ми вже маємо діалог. Це ближче до того, до чого я вибрав. Виходить дядько, і ми не сталися слухати такої музики, він почне настроювати сітар. Там 19 струн, чи в деяких там і за 20, і сюди щось там. І щось він там крутить, слухає. І це відбувається, ну, від 40 хвилин. Потім, може, він з того моменту на настройки вже переходить до якоїсь... Це в них така частина, ала. Я думаю, блін, ну а як же, чого це так відбувається? Я потім зрозумів, що, ну, у них сприйняття інакше. Як сказав Заратустра. Напевно. Можливо. Але справа в тому, що це в них спільний процес. Вони... От ми маємо пісні, а в них є такі раги. Рага... Тяжко описати, по-нашому ми б сказали лад, а ну, в них це рана. Це такий архетип, це більше, це як практика, це не музика, це більше. І через театр воно мені дуже сильно пов'язується. Вони збираються для того, що один з них, з нас буде грати рагу, а ми зібралися для того, щоб з нами щось сталося. В них і раги такі, одну грають в 7-й вечора, другу, одну раз на рік. Одну раз тільки, от в такому конкретному випадку, це для того, щоб з нами спільно щось відбулося. Якийсь певний, і в тому є величезна структура, це відібрано там тисячоліттями. Правильна нотка в правильному місці, там дуже все глибоко структуровано. Але при тому, при всьому, ніколи не повторяться однаково, не зіграють двоє. Дуже жива річ. Правильно. Я щось не то включив.
менше, може від мене щось чекали. Я можу думати. Я не хочу. Я щось хочу. Ми маємо тему нашої зустрічі. Я хочу, намагаюся щось зімпровізувати в темі і зловити, щоб ситуація була якась така цікава. Така ситуація, що неможливо щось зімпровізувати. Чому? Можливо. Зимерці. Правда. Все, та не вам, що не було. Я вам струнки такі. Ти запинання.